Сюди, до пам'ятника героям Чорнобиля, він приходить щороку 26 квітня. 74-річний житель Запоріжжя Павло Сомик і сам був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. Розповідає, у зону катастрофи його призвали в 1987 році. Був командиром роти, у мене в підчиненні було 120 чоловік. Было так званое ПУСО-1, пункт санитарной обработки техники, которая выходила из зоны уже. С своими солдатами мы запустили его, и оно благополучно работало. Техника, которая выходила из зоны отчуждения, была уже, как говорят, более-менее чистая. Солдаты, которые работали по дезактивации города Припяти, в чем она заключалась? К балконам подгоняли КАМАЗы, самосвалы. И вот это все вещи, которые домашние вещи, ну, представьте квартиру, с нее надо было все выбросить. Павло Сомик каже, працювали в 10 метрах від 4-го блоку атомної електростанції. У меня 10 человек работало между 3-м и 4-м блоком. Там радиация составляла 50 рентген. И для того, значит, вот они работали в сутки 5 минут. Потому что 25 рентген больше нельзя допускать было заражение. Поэтому надо было менять. Но для того, чтобы дать вам работу, как кажуть, ну, наступному тому, мне надо было самому подивиться. Загалом у зоні відчуження Павло Сомик пробув 132 дні. Були головні болі, була горесть во рту. Ну, як-то морально були настроєні, знали, що потрібно зробити. Робочий день длився, значить, у нас не 8 годин, а 12 годин. Проблеми зі здоров'ям відчув і після повернення до Запоріжжя, згадує Павло. Була в'ялость, болезнь, отакі якісь відчуття неприємно почало, серце покалувати. Обратился в больницу, нашли кучу лікарських болезней и дали третью группу инвалидности. Нагадаємо, 26 квітня 1986 року під час експерименту на 4-му реакторі ЧАЕС сталися два вибухи. Дози опромінення в перші дні отримали близько 8,5 мільйонів людей і жителів України, Білорусі та Росії, зазначено на сайті Українського інституту національної пам'яті. У 86-му році це в області було більше 17 тисяч, а в місті більше 9. Це ліквідатори і постраждалі. Це загальна сума. На сьогодні в місті загальна сума 2652 людини, а в області точної цифри в зв'язку з тим, що до 60-70% території вже окуповано, таку цифру не можна підрахувати. Павло Білан побоюється, що дії окупантів на Запорізькій АЕС через 37 років можуть знову призвести до глобальної катастрофи, яка буде у 7 або 8 разів більшою за Чорнобильську. Практично мінімум 60% території України будуть непридатні для життя, ну і пів, а то вся Європа. Запорізька АЕС по мощності разів 10, не менше, більш мощно. І там реактори набагато мощніші стоять. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.